друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чому Баканова не чіпають, пише блогер Джон Сміт далі мовою оригіналу. На це питання відповів сам Баканов ще 24 червня 2022 року. Того дня з'явилися одразу дві сенсації. Перша – зелені через авторитетне видання «Політико». Вкинули чутки, що Зеленський збирається звільнити Баканова, щоб повісити на нього втрату Херсона. І друга – блискавична відповідь СБУ Баканова. В СБУ видали прес-реліз, що викрили агентурну мережу ГРУ під керівництвом агента РФ Андрія Деркача. СБУ повідомила, що затримала помічника Деркача Колєснікова, який мав організувати на гроші ГРУ ГЕШ чопи. І ці чопи мали імітувати радісне зустрічання російських військ і ясно, що брати участь в катуванні українців. Таким чином СБУ офіційно встановила через 2 роки після США, що Деркач – російський агент. В перекладі Баканов натякнув клоунському офісу: «Тільки спробуйте мене зробити винним за проїбалі. Розкажу всю правду, хто із вас передав агенту ГРУ ті плівки. Ось і вся таємниця». Просто уявіть, що буде, коли офіційно випливе, хто злив ГРУшникам компромат на Байдена. Коли не просто ясно і так, що це Зеленський, а вже з фактами і доказами, хто співпрацював з цим агентом ГРУ, хто передав йому секретну інформацію, хто віддав наказ члену слуг Дубінському прийняти з ним участь у спільній прес-конференції про зовнішнє управління, хто віддав наказ відкрити кримінальну справу по цим плівкам і навіть хто при цьому був присутній і хто кивав головою. Уявили? Всі ці особи одразу ж стають членами агентурної мережі ГРУ і робили жмуруку «обнімаю агенту РФ Деркачу». Фактично Баканов пояснив гундосній промокашці, що він із Сталевояйцевого Бонеотіка одразу стане співучасником того, хто готував радісне зустрічання російських військ в українських містах з відрізанням українцям голів і розстрілами з руками за спиною. І тому Баканов тихонечко в лісу шов. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!